Це програма «Знати більше». Вітаю вас. Заспівувати краще хором йдеться у відомій дитячій пісні. Хоровий спів сприяє розвиткові не лише музичних здібностей і голосу дитини, а й мислення, мовлення, розширенню словникового запасу, викликає у дітей яскраві емоції, впливає на естетичні і моральні почуття. Формує людину з великої літери. У цьому переконують сьогоднішні гості. До нас завітали люди, які готові розповісти про унікальний навчальний заклад, який діє ось уже понад 30 років у Тернополі. Хорову школу «Зоринка» і одноіменну народну капелу хорову, переможця численних всеукраїнських і міжнародних конкурсів. До нас у студію завітали Ізидор Доскоч, директор дитячої хорової школи «Зоринка». Вітаю вас! Його помічниця вірна Анжела Доскоч, заступник директора школи, художній керівник народної хорової капели «Зоринка». Вітаю вас, доброго пані Анжело, в нашій студії. Оксана Ковалюк, випускниця «Зоринка», сьогодні мама вступника, за фахом перекладач. Добрий вітаю вечір. Вас. Також Олена Бідованець, випускниця «Зоринки», за фахом лікар-інфекціоніст. Вітаю вас, Оленко. 43-39-00, телефон студії прямого ефіру. Телефонуйте, якщо у вас є запитання до наших гостей. Хорова школа «Зоринка» сьогодні, коли вже має 30-річний стаж, скільки у вас сьогодні дітей, викладачів, яке приміщення, умови навчання, хорова капела? Прошу. Ну, хорова школа. Хорова давайте школа, про школу, про потім школу. Вже про капелу. Почнемо з матеріальної бази. Приміщення. Маємо прекрасне приміщення. Високі стелі, невеличкі кімнатки, але дуже затишні. Є 7 кімнат. Із 2 невеличких кімнат ми зробили хоровий клас. Діти сидять так на естакадах, щоб бачили диригента і щоб диригент їх бачив. Маємо дуже добру матеріальну базу. Маємо більше 10 інструментів фортепіано, хоч інструменти в нас додаткові. Інструмент є по плану вокально-хорові дисципліни, як основні, а фортепіано, скрипка, банан і так далі додаткові. Тим не менше, маємо більше 10 інструментів. Звичайно, що це все не наше. Нам наші викладачі, які працюють або які навіть не працюють, дали безкоштовну оренду, причому на багато років. Скільки діток сьогодні навчається? Скільки діток у нас сьогодні? Ну, на 1 вересня завжди 240-250. Протягом навчального року, звичайно, є відсів. Зараз ми ще набираємо діток, то ще точно не можемо сказати, скільки цього року буде. Цифра це стабільна? Буває більше, менше, які роки? Ну, вона коливається, але так, в десятці. Угу. Так стабільно. Чого навчаєте? От школа, я так розумію, не тільки хорового мистецтва, не тільки співу. Раз є музичні інструменти, є поетапність, то чого навчаєте? За якою програмою? І скільки вчителів у вас є? Наша школа – це позашкільний навчальний і навчально-виховний заклад. То був спочатку гурток. Хоровий гурток. Він існував 16 років до 1996 року. Гурток є гурток. А коли ми побули на міжнародному конкурсі в Будапешті і послухали хорові колективи світового рівня, то зрозуміли, що з гуртком далеко не підеш. Адже така структура гурток була ще створена при радянській владі, ну, під таким девізом, чим би дитя не бавилось, лиш би не плакало. То побачили ми рівень колективів дитячих, навіть європейських, навіть бувших з Прибалтики колективи, зрозуміли, що треба міняти структуру. І в 96-му році на базі хору була створена наша школа, яка вже існує 17 років. Вона була створена, ну, по такому принципу, як музична школа. Тільки відрізняється тим, що в музичній школі основний предмет, спеціальність, так називаємо. А чи це фортепіано? Музичний інструмент. Музичний інструмент. Ну, так як в нас все-таки хор вже існував 16 років, то ми вирішили йти по тому шляху. І основними предметами це вокал, хор-клас, теорія музики, сольфеджіо і хор-клас. Но для того, щоб
то була школа, щоб ми могли дати дитині свідоцтво про закінчення, дати повну початкову музичну освіту, щоб вони могли поступати на ті ж факультети вокально-хорові і так далі, то, звичайно, закріпили навчальним планом весь цей цикл дисциплін, який є в музичній школі, тільки в нас є можливість залучити більше дітей. Тому що хорові групи можуть бути не так, як в музичній школі, там 8-10 чоловік. А як хорова група складається? 30-40 дітей. Ну, коротше, цей заклад дає можливість дітям, навіть не дуже, які мають не дуже високі музичні дані, залучити до прекрасного, приходити до нас і розвиватися. Працюють у нас всього-навсього 14 викладачів. Я знаю, що є у вас викладачі, які з перших днів працюють. Є ще такі? Є такі викладачі. Є викладачі, тримаються і ростуть разом з школою, так? Є Світлана Васильівна Козак, Ірина Михайлівна Кирик. Ну, і я. Решта вже прийшли, коли вже школа утворилася. Я хочу надати слово нашим двом гостям. Вони так сором'язливо мовчки чекають, поки їм дадуть слово. В якому році ви прийшли у Зоринку? Хто вас привів? Якою була ваша дорога до цього колективу? Прошу, пані Оксана. Мене привела моя мама. Це був 1985 рік. Так, що це було? На той час це було? Це був гурток. Але я дещо хочу заперечити, Здоров Олексійович. Це була Зоринка. Це ще в 85-му році, це була хорова школа. Вона ще так не називалася, але вона вже була, де-факто. Вона була Зоринка. І, безумовно, школа – це не гурток, це не секція. Зоринка росла. Я була в Будапешті. І ми мали нагоду також представити наш хор як гурток. І ми достойно там виступили. Я була в школі 10 років, з 85 по 95 рік, хоча саме навчання можна було закінчити після 7 років. Я думаю, це є в якійсь мірі відповідь, що я сама залишалася. Я знаю, що ще і ваша сестричка, так? Так, мені було 6 років, моїй сестрі на той час було 3, ну, зовсім малесенька, але коли моїй сестрі виповнилося 4 роки, моя мама запитала Здора Олексійовича, чи є така можливість, щоб вона не в коридорі чекала на старшу сестру, а сиділа, послухала, не заважала. Ну і моя сестра, коли сіла в 4-річному віці, вона також 10 років була в Зориці. Я мушу сказати два слова. Мама попросила, напевно, чи в садіку був карантин, чи не могла вона привезти, то дослівні слова такі. Ізидор Олексійович, може вона тут буде десь лазити по підлавці і так далі, ви не звертайте увагу, вона вам заважати не буде. Ну так вона по тих лавках лазила. Дослухалася. І тому, ну, в нас для того, щоб попасти в концертний хор, треба пройти 3 ступені. Не 3 роки навчання, а 3 ступені росту. Ну, так, два слова ще скажу, не багато. Були часті перевірки. Позашкільна установа, мусить бути певний, так би мовити, мережа, певні кількість гуртківців і так далі. І, звичайно, приходили з КРУ, приходили з інших перевіряючих органів, ну, по списку, читають, прийшли на концертний хор. Та мала, ну, рахуйте, з 4 років, значить, вона там пару років лазила, але... Вона... Як це в навчанні гуси пасти, ми, так, перший етап, так? І розумієте, і коли читає, перевіряючи список, то-то-то-то-то, ну, і зачитала Ковалю, вона встає я. Ну, перевіряючи з таким не дуже доброзичливим поглядом на мене, мовляв, що ж ти в концертний хор підставив, щоб тебе були... Як вона в концертному хорі? Щось то не те. Вона, а я в концертному хорі. Я можу заспівати. Ну, та перевіряюча трошки, як кажуть, знітилася. А ну заспіваю. І та Олечка встала і так, та-та-та-та, та скоренько забрала свої. Дуже цікаво. Ще хвилинку, давайте послухаємо глядача, ви поки що підготуєтеся. Прошу, слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Ви знаєте, я тільки включив телевізор, бачив, світило музика Тернопільської. І не тільки музиканта світового рівня, свого викладача. Це людина з великої букви. Це людина, яка закінчила великого корифея
української музики Миколи Федоретовича Колеса. Це одиниці, які в нього навчалися, і одиниці, які в нього закінчили. Він мав честь в нього навчатися. Це людина з великої букви, один із кращих музикантів України. Тільки, на жаль, нашою державою і нашою адміністрацією недооцінений до кінця. А скажіть, хто ви, я перепрошую? Але все, хто він несе в люди, ми йому дуже дякуємо. Ми його щиро любимо. Скажіть, хто ви, будь ласка? А я його учень. Я його любив, буду любити завжди. Тому що він з такого хору зробив хор світового рівня, який займає завжди призові місця. Як вас звати, скажіть як вас звати, бо це Дмитро Олексійович. Я не пам'ятаю вас, скажіть мені. Є Василь, дай вам Боже здоров'я. От так, зараз всі в ним кипнути приймете. І приносили насолоду своїм хором, своєю плідною працею. Дякуємо, пане Василю. Дуже дякую. Ми дуже обмежені часи, дуже дякуємо. Пані Оксано, ви підготувалися? Я тільки хотіла, власне, що, власне, я маю фотографію, де ми були з концертним хором Кам'янець-Подільську. І тут посередині є моя малесенька сестра. І поряд також я. Скільки їй тоді? Я думаю, 5. Без мами їхали? Так. Ми, наші батьки, нас відпускали з Ізидором Олексійовичем. Це надійно було, так? Вони не переживали. Я, як вибач, Оксанка, я як прийшла вже в Зоринку, я прийшла в Зоринку дорослою, і ми в Київ їхали, це була моя перша поїздка на конкурс Леонтовича, і тато мій каже, хто їде з вами? Я кажу, та Ізидор Олексійович. Значить, можна їхати. Надійно. Так. Я хочу нарешті надати слово Оленці. Оленко, як ти потрапила у Зоринку? Хто тобі порадив? Скажу вам, що мій прихід, він вже був дуже усвідомлений. Тобто я вже прийшла в 10 класі, було 2002 рік, так? До того я, звичайно, мала музичну освіту, без того, я, певно, мене б не прийняли в школу. Я 7 років грала на скрипці і, власне, було дуже так казково. Це було Різдво і до нас прийшли колядувати Зоринка. Ви знаєте, це було неймовірно, це таке було повне розчинення в тих колядках, в голосах. Я не могла повірити, що так можна співати, і саме наші колядки. І моя мама, ну це насправді її подяка, вона сказала, Айтор Олексійович, а ви б не взяли до себе ще одну ученицю? Ну, я була вражена, тому що я ніколи навіть не думала про таке, я навіть не сміла би мріяти. І Айтор Олексійович каже, а чому заспівали? Ну, приходь, ми тебе послухаємо. Я навіть не могла повірити, що це може стати реальністю. І я пригадую, я прийшла. Послухали, мені сказали, звичайно, що перше все такий народний більше голос, але будемо ставити. І знаєте, те, що в тебе повірили, це вже було для мене великим кроком. Скільки ви років були в Зоринці? Мабуть, десь було 3-4, тому що я потім поступила в університет, а мій університет медичний вимагав. Мусили випустити. Навчання, так. Розкажіть, якого віку діти до вас приходять? Ну, от ми чули 4-5 років. І доки вони у вас? Раніше починали з 7, як в школу діти йшли, ну а тепер в школу йдуть 6-річки, то ми беремо з 6 років і до 9. Але тепер останні кілька років дзвонять батьки і кажуть, моїй дитині ще немає 6 років, але вона ходить по хаті і співає, можна ми до вас прийти? І ви погоджуєтесь. То ми так погоджуємося. У нас є записані ще, у запису є думки ваших учнів про те, які дороги їх привели у Зоринку. Прошу включити. Я хотіла навчитися тут насамперед гарно співати, тому що я вже чула від багатьох друзів, що тут гарно вчать співати. А також у нас дуже добрі вчителі, які справді можуть цього навчити. Також тут вчать, попри те все, ще стати справжньою людиною. Дають корисні поради, які, звичайно, нам стануть у пригоді в подальшому дорослому житті. Я хотіла навчитися дуже гарно співати. У мене є сольфеджіо, я вчуся грати на фортепіано. Тут дуже добрі вчителі, я люблю тут бути. Тут не тільки ми співаємо, ми ще і граємо на музичних інструментах. Я граю на фортепіано. Мені дуже подобається. Адже я можу на різні свята зіграти своїм батькам і в придачі ще й заспівати. Я навчаюсь у Зоринці вже 8-й рік. Ну, я прийшла сюди насамперед, щоб навчитися гарно співати, виступати на сцені, дарувати людям радість. Yeah.
Доки діти навчаються дарувати радість, до якого віку вони до вас? Згідно нашого навчального плану і нашого статуту, дитина повинна закінчити повністю курс навчання. Тобто 8 років. Тобто 8 років. Але дитина, яка провчилася кілька років і доросла до народної хорової капели «Зоринка», ну це концертний, це, ну будемо казати, творчий колектив. Мало того, що ми виступаємо тут два рази на рік, даємо звітні концерти, на свята, на Різдво, до Дня Матері, ми їздимо на конкурси, ми буваємо в світі, то людина, яка приросла до цього колективу, то вона залишається, вже одержала свідоцтво, поступила в університет чи в інститут і тримається. Приклад, одна дівчинка, жіночка, вийшла заміж на Надійка. Надія Царенко, 14 років до нас. Вже ми її взяли працювати до нас, а вона ще в хорі співала. Такий факт. Дуже гарно. Я мушу вас перебити. Справа в тому, що ТВ4 віднедавно можна дивитися онлайн по всьому світу. І в нас є дзвінок з Києва, не повірите. Алло, ми слухаємо вас. Алло. Слухаємо вас, говоріть. Так, доброго дня. Я Алла Кінзера, голова секретаріату Товариства зв'язків з українцями за межами України. Євгена, добрий вечір, дуже приємно чути вас. Слухаємо вас. Я хочу привітати таку чудову програму, хочу привітати Ізидора Доскача і пані Анжелу. Справа в тому, що 5 років тому я мала можливість познайомитися з цим чудовим колективом, і ми їздили в Тряшево і вітали наших славних українців, які живуть в Словаччині. І от ми були на фестивалі, де хор «Зоринка» виступав, ми їздили по селах, де живуть українці. І це був, ну, просто фурор. Настільки гарно виступали. І в жовтні місяці нас запросили зараз їхати в Барселону на запрошення Генерального консульства і нашої української громади. І тому я хочу привітати цей колектив. Я дуже радію, що в нас в Україні є такого височайшого рівня дитяче хоровне мистецтво. Тому дякую вам, що ви є, що ви продовжували оце наше хорове мистецтво, і надалі ми могли пропагувати вас, цей дитячий колектив. І я думаю, що Тернопіль має знати, що в них є перлина, яку треба берегти, і знати про це, що є такий достойний колектив. Я бажаю вам великих успіхів, а вашій програмі телевізійній теж дуже великих успіхів. Дякую вам. Дякую. Дуже. Дякую. Дякую. Раді, от, ну, приємно, що нас дивляться. Скажіть, ким стали ваші випускники? Ну, ви на що їх націлюєте? Ви їх навчаєте співати. Хтось з них обрав цей шлях далі? Чи пішли іншими шляхами, як от наші сьогоднішні гості? І який слід лишила Зоринка? Ким стали ваші випускники? Що для вас важливо, ким вони мають стати? Наші випускники стали хорошими людьми. І це ми за це найперше тішимося. Те, що вони поступають в музичні заклади, безумовно. Щороку і багато в музучилище, дітей, і на нашому СПЕД в Тернополі, і в Чорткові наші в педучилищі вчаться діти. От цього року поступило 6 дітей в музичне училище, на фортепіанне відділення, хоч наш інструмент це, як ми кажемо, додатковий, на теоретичне, 4 на хормейстерське і 1 навіть на вокальне. Гарно. Я хочу запитати учнів колишніх, так? Скажіть для вас, от ви, пані Оксано, ви приходили в Зоринку співати, не обрали шлях далі музичний, але що залишилося от після Зоринки, що вам допомогло в житті, я не знаю, якийсь слід залишило, прошу. Зоринка залишила багато слідів. Один з них, я займаюся іноземними мовами, я перекладач. І зараз, вже з погляду багатьох років моєї професійної також діяльності, музична грамота, уява, вивчення на пам'ять, безумовно, що це дало дуже великий вклад мої. Здавалося, такий теоретичний, правда? Так, так. Знаєте, це я зараз можу говорити. Безумовно, дитиною я по-іншому сприймала, що нас вчать, що від нас вимагають, але це також доведений науковий факт, що це допомагає потім вивченні іноземних ця мов. Ця структура, ці полички залишились. Безумовно. Крім того, хоровий спів – це є презентація людини на сцені.
ми всі були студентами, нам всім треба було ставати перед аудиторією. Самоствердження. І ми цього вже не боялися. Ви вже артисти були сформовані. Ми були люди. Публічні люди, так, сформовані, так, які не бояться, так, нікуди, так, вийти. Хочу, Оленочка, запитати. Лікар-інфекціоніст, дуже серйозно, поважно. І сьогодні ви розказували перед ефіром, що у вас була серйозна робота в день. Що вам дала Зоринка? Що дала Зоринка? Знаєте, можна багато так перелічувати, і починаючи від десь від, так можна сказати, такого облагородження голосу, все ж таки десь такого встановлення якісь рамки, і власне десь кожен раз чути, як ти гарно співаєш, і завжди собі згадую, це Зоринка, і однозначно десь, так, однозначно десь як створити такий піар тої школи, яка все ж таки десь повірила і дала змогу все ж таки вдосконалити те, що Бог дав. Звичайно, це є, бачите, коли жодні знання не є марні, і коли ти можеш чути гармонію, коли ти можеш підбирати голос, коли ти можеш себе зреалізувати в музиці, музика – це щось космічне, і ти розумієш, ти маєш так чи інакше дотик до цього, звичайно, що це тішить. Але все ж таки те, що говорила Анжела Альфредівна, що діти стають людьми, я би сказала, що все ж таки ця школа мене навчила любити. Насправді, як би це не звучало, це щиро є і десь момент відкритості, вміння любити всіх дітей, приймати, вміння також виховувати навіть не так співаків, не так майбутніх музикантів, а все ж таки таких шляхетних людей. Я би сказала, це високе мистецтво. Абсолютно. І знову ж, вбачити в кожному людину гідну для тебе. Ви знаєте, я ніколи не забуду, як ми приходили з концертів, і з нами Віктор Олексійович, Анжела Фредіна завжди так обговорювали, що було так, що не так. Власне, ми настільки на одному рівні не полювали. Це ви так називаєте. Власне, настільки десь, знаєте, давало відповідальність, по-перше, за те, що ти розумієш, тобі довіряють твоїй думці, хочуть її почути, не нехтують. І знову ж, ти вчишся бути людиною, яка думає. Бо, як на мене, все ж таки, наше суспільство взагалі наш час потребує людей, які вміють думати, і аналізувати. Абсолютно. І відповідати. У нас є знову глядач на зв'язку. Добрий вечір. Алло, доброго вечора. Прошу, ваше запитання. Це телефонує не так запитання буде, як привітання. Це телефонує мама учениці вашої школи. Хочеться щиро привітати керівників хорової школи Зоринка, викладачів від початку навчального року. Побажати всім вам міцного, міцного здоров'я, радості, успіхів вам завжди у всьому, великої Божої ласки, любові вам. Вдячних батьків та слухняних дітей, побільше дитячих посмішок, творчих англетів, ніяких падінь і нових висот на нових вершинах. Завжди залишайтеся такими ж добрими, лагідними, бо ви є справді авторитетом для нас, батьків, і прикладом для наших діток. Тому низький уклін вам за вашу нелегку та віддану працю за виховання наших дітей. Дякую вам дуже. Я ще хочу до пані Оксани звернутися. Я знаю, що ви зустрілися недавно, буквально кілька днів тому у коридорі, так ви привели скромно свого синочка, не афішуючи цього, так? Як ви йому пояснили, чи з радістю ваша дитина пішла в школу? Так, він ще не пішов. Він ще не пішов, так, можливо, по генах мами чи власне його хресної мами. Він підспівує з маленького віку, і я хочу це підтримувати. Ми прийшли, я почула, що Зоринка проводить прослуховування. Щоправда, я чула, що Ізидора Олексійовича і Анжели Анфредівни зараз немає. Вони у відпустці, і там є зовсім інші викладачі. І я так хотіла прийти до незнайомих. Не вдалося. Я відчиняю двері, а на порозі стоїть другий батько, вчитель і вихователь. Ми маємо думку ще однієї мами і бабусі, чому вони привели у Зоринку своїх дітей, бо це була їхня ініціатива. Прошу. Навчили мою дитину в першу чергу наполегливо працювати. Ці діти, попри навчання у школі, вони ще відвідують іншу школу, яку надзвичайно люблять. І люблять її за те, що вони дійсно сюди йдуть, як у неповторний казковий світ, світ музики. Вчать їх тут з любов'ю, вчать не тільки працювати, а й любити мистецтво. Вони творчо і мистецьки розвиваються. Також, оскільки їхні викладачі – це духовно багаті люди, ці діти теж стають такими. Вони мають дуже яскравий приклад для наслідування своїх викладачів. Як сказала Ліна Костенко, митцю насправді не потрібно нагород, бо його судьба нагородила. І те, що виконують сьогодні ті люди, сіють зерна
прекрасного, доброго і вічного, воно неодмінно проросте. Воно вже проростає в душах і серцях наших дітей. Невимовну радість відчуваю від того, що моя дитина співає, співає дуже гарно. І зі сльозами на очах я тішуся, бо є горда мама за те, що маю можливість отримувати таке величезне задоволення, таку радість від того, що дитина співає, виконує дуже хороші високомистецькі твори духовної і класичної музики. Со слезами на глазах і словами благодарності можу говорити об этом колективі, преклоняясь перед их самоотверженностью, перед фанатическим желанием трудиться и сделать наших детей искренними, лояльными, мудрыми, истинными христианинами во всем. Это все сказывается в наших семьях. Наши семьи тоже, ну как сказать, становится выше, чище и богаче, потому что наши дети приносят эту искру Божью домой. Хочется со светлыми слезами на глазах поблагодарить весь коллектив, пожелать им всего самого доброго, всех успехов, Божьего благословения и низко-низко поклониться им за их труд, за их терпение и за наших всех деток. Ми знову у студії. У нас в гостях представники хорової школи «Зоринка» і є на зв'язку уже глядач, підказують районного центру. Ми слухаємо вас. Алло. Слухаємо вас, говоріть. Говоріть, будь ласка. А вас вітає Підгаєць, Філіп Якович. Добрий слухаємо. Вечір. Добрий слухаємо. Вечір, слухаємо вас. Доброго вечора, як ваше здоров'я? Так. Як бачите, Богу дякую. Ми дуже раді вас бачити. Мій тато ще живий, здоровий. Дякую. І вас витримуйся так. І вам побажати всього найкращого. Приїжджайте, заходіть до нас. Дякую, дякую. Хочу вас запитатися. А діти з Підгайців дзвонять не лише в Тернополі, діти у вас навчаються, приїжджають із всієї області? Звідки зазвичай приїжджають? З Тернополя більшість, але звичайно, що приїжджають діти з навколишніх, і особливо останні роки батьки мають більше автомобілів, мають можливість привозити. Ви не заперечуєте, вони не спізнюються, не затримуються, не пропускають? Ну, ми так трошки лояльно до них. Але, знаєте, це велике... А тішитеся з того, що все-таки... Дуже тішимося. До нас приїжджала дівчинка із Лановиць. То 6 років їздила, ну коли привели її і ну розказував, як що, а потім кажу: ану скажіть, звідки ви, що де, як. Та ми з Лановиць. Ну я дуже зразу сказав: вибачайте, але з того нічого не буде. Це школа, а не гурток. І ми все знаємо, ми будемо їздити. 6 років вона їздила 2 рази на тиждень. Спочатку їздили поїздом. Бабуся возила. Туди 2 години, назад 2 години. А зараз... потім вже стала доросла, саму її відпускали. До речі, хочу сказати велике дякую нашим батькам, бабусям. Бо якби не бабусі, то би багато дітей до нас не прийшло. Тому що батьки працюють, не мають змоги водити дітей. А бабусі нас рятують. О, гарно. У нас з мобільного є дзвінок, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вам подякувати за цю передачу, це Ященко, і у мене 2 практичних питання. Одне до Анжели Доскоч. Ось зараз у вік індивідуальності, егоїзму, люди і молодь привикла до індивідуального виконання пісень, сольних пісень. А це хорова школа. То наскільки, яка є різниця між тими людьми, що мають відчуття хорового співу, живуть у хоровому співі, і тими, хто ось так слухає індивідуально людей, це перше, і до Ізідора Доскоча, яке майбутнє хорового співу і зоринки у такій діяльності? Дякуємо. Чи не губиться індивідуальність? Ну, знаєте, індивідуальність не губиться, тому що хор, особливо дитячий хор, знаєте, як польова квіточка, кожна із польових квіток, вона маленька і така ніби непомітна, і може вона і не пахне так гарно, як би хотілося, як з тих квіточок скласти букет, то це є, ну... Це є сила. Це сила. Угу. І просто зараз в наш час такого егоїзму, будемо казати, і такої агресії, яку ми бачимо. На жаль, і по телевізору багато, і діти зараз інакші, ніж ми були.
А хоровий спів допомагає дітям все-таки бути дружнішими, допомагає бути терплячими один до одного. Оскільки вони співають багато і духовної музики, і народних пісень, тому виховує в дітей і повагу до батьків. Ну, що казати, ми стараємося, щоб ці діти, бо найперше, що ми, чого ми досягаємо, це наша мета – виховати дітей. А вже як вони будуть співати, на якому рівні їхні музичні здібності, це вже друге питання. І я знаю, що останнім часом практикуєте, щоб діти окремо виспівувалися чи проявляли індивідуальну свій спів? Є такі індивідуальні речі заняття по вокалу. На жаль, в нас це тепер весь час оптимізують. І ми не можемо, не вистачає часу, але звичайно. У нас чекає глядач. Я прошу дуже коротко, будь ласка. Глядача прошу зачитати. Ми проводимо вокальні конкурси вже на протязі 10 років. Кожна дитина від першого ступеня до останнього. Її чують окремо. Вони обов'язково два твори готують. Спочатку це був конкурс «Миколай і діти». «Зимку, Миколай і діти», потім було «Зоринка, Різдвяного неба». Тепер ми рушили тематику, рушили до Дня матері. То є добрі результати, є можливість проявитися. Щодо майбутнього хорового співу, давайте після дзвінка глядачам послухаємо. Глядач на зв'язку, добрий вечір. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Пан Ізидоре, скажіть, будь ласка, а ви викладали музику в школі? Так, багато років. Так, які? 15-й чи 17-й? 15-й, 17-й, 10-й. Я хочу сказати, що я ваша учениця. Бачите? От це признаються. Ви завжди мати велику роль. Як ваше прізвище? Але я вас пам'ятаю, не всіх вчителів пам'ятаєш по імені, прізвище вас, я пам'ятаю. І дай вам, Боже, здоровечка. Я вчилася в 15-й, потім в 17-й школі. Дай вам, Боже, здоровечка. Дякую. І дуже приємно. Благ і творчої наснаги. І нехай вас Бог оберігає. І ще в мене, в моєї куми, синочок, так само вас навчався, виступав. Ну, зараз, на жаль, він не відвідує вашу Зоринку, але... Дякуємо. Дякуємо. Приводьте ще родина Зоринки збільшується. І мені тут хочеться, знаєте, своє докластися. Я теж колись в веденому хорі співала, яким Ізидор Олексійович керував, і мені дуже приємно цього. Майбутнє хорового співу. Пан Ященко задав таке запитання. Я хочу трошки повернутися до проблеми. Мене хвилює, я переживаю, навіть трошечки здивований, що науковці, владні структури не беруть для свого арсеналу, для своїх виконань тих цілей виховання дітей, як, власне кажучи, хоровий спів. Будемо відверті. При бувшому Радянському Союзі ідеологи, які виховували дітей «всігда готов, будь готов», вони придавали величезну роль хоровому співу. В кожній школі мав бути хор, причому мав бути добрий хор. Робили огляди, огляди міські, потім обласні і так далі. Залучали, тому що, власне кажучи, цей жанр є основою естетичного виховання, формування особистості і так далі. Хор, як колектив творчий, допомагає дитині. Ми беремо всіх дітей. Розширює, в музичну школу попадають одиниці. Ми можемо в школу свою прийняти 200, 300, 400, 500 дітей. Тут не треба багато матеріальних цінностей, тут не треба великих залів. Ми займаємося індивідуально. Залу потрібно. Я до чого говорю? Майбутнє хорового співу. На цю тему я розмовляв з багатьма керівниками з Європи. Ну і в такому круглим столом не тільки в нас, керівники колективів вузів, коледжів музичних так само стурбовані тою справою. Наприклад, ми дружили із хором Краківської економічної академії. Пан Цюраба, композитор, диригент видатний, він запросив наш колектив, вони святкували ця академія 80-річчя. Він там багато років керував цим колективом. Потихеньку він розпадався, тут наступило 80-річчя і згадали про нього службу Божу в
в костьолі співали гімн і так далі на тих їхніх конференціях, запросив мій колектив. І ми допомагали йому. До чого я веду? З ними розмовляли, і він каже, розпадається, молодь не хоче співати в хорі. То я до чого веду? Візьмемо, ми залучаємо дітей, прослуховуємо їх. Може дитина зовсім не мати слуху. І такі є, ми запрошуємо дитин, дзвонимо до батьків. Ми давали вам листочок, де написано, що ми хочемо, рекомендуємо. То мама каже, як? Зоринка, такий колектив, та моя дитина зовсім не має слуху. А так я тій мамі кажу, Зоринка, і не тільки Зоринка, будь-який колектив, де працюють професіонали, приймає до себе нормальних, звичайних дітей, а робимо з них талановитих. Це праця? Праця, це зярко, тяжка Поля праця, каже, це зярко до зярка праця. І бензі м'ярко. І наша, і дітей, розумієте? Але вона варта того. Вона варта того. Ми виховуємо, ми навчаємо, виховуємо і виконуємо. Дитина бере участь в хорі з першого ступеня, ще вона нічого не вміє, не знає, а під кінець навчального року ми співаємо пісеньку про природу, ми співаємо пісеньку про маму, гарний текст, класична музика і так далі. Вона, приймаючи участь в творенні, композитор написав твір «Це мертві ноти», а вона творить музику, тим виховується. Тут є, як казала Оксаночка, і увага, і пам'ять, і те, і те, і те, і любов до музики, і своєю творчістю своїх побратимів, своїх однокласників залучає до музики. Закінчую. Про музику, про роль музики від Аристотеля, що це те, вона може змінити людину, вона те, одне, оте, оте, але ніхто не каже, що може музика вплинути тільки на людину, яка може їх і хоче послухати. Міє зрозуміти її. Міє її зрозуміти. Розумієте, та вся музика, яка зараз заполонила ефір, того і ви цього робить. Навчаєте. Я пропоную перерватися. Ми обов'язково розмову продовжимо буквально за кілька хвилин. Будьте з нами. У нас Зоринка, яка побувала на сценах, провідних сценах багатьох країн світу, про їхні тріумфи, про перемоги, про те, як можна потрапити у цю школу. Дзвоніть, телефонуйте, дізнайтеся у другій частині програми. Будьте з нами. Ми знову у студії, це програма «Знати більше», у нас представники хорової школи «Зоринка». І ви не повірите, розпочинаємо телефонним дзвінком з Одеси. У нас сьогодні має таке враження, що всеукраїнський ефір. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Прошу, хто нас знає в Одесі? Добрий вечір. Добрий вечір. Ви добре мене чуєте? Так, чуємо, прекрасно. Я телефоную з Одещини. Це не Одеса, це місто Южне. А ви впізнали хто? Володя, дуже приємно. Я є керівником дитячого зразкового хору «Промінець». Оце ваші учні? Ні? Ні, зараз розкажемо. Пане Ізідоре і пану Анжелу, і всіх присутніх, і щиро вдячний за те, що промінці Зоринки, вони сяють на всю Україну. І ми так і назвали наш хор «Промінець», бо коли захопилися діяльністю Зоринки, і зараз ми повністю досліджуємо діяльність і творчість Зоринки і намагаємося, як ви знаєте, для це перейняти все те, що творять Зоринята і на чолі з керівниками. І я щиро вдячний за цю творчість, яку нам дарує хорова капела Зоринка. Дякую. Дякую. Дякую, насправді. Розкажіть, хто це є? Це Володимир Петровський, це наш вже друг, ми вже багато років дружимо, познайомилися з ним, коли ми їздили на всеукраїнський семінар хормейстерів, то він тоді керував дорослим хором, церковний хор. Забула вже, як називається. Але коли ми познайомилися, і він почув наш хор, побував в нас на заняттях, був у нас, коли була хорова асамблея, почув наш хор, і так йому захотілося, що і він тепер створив дитячий хор. І ми вже роки дружимо. Дружимо. Ви дочірнє підприємство.
обмінюємося колективами. Його хор приїжджав до нас, ми їздили до них в Южний, там концерти давали. Його учні були в нас на нашому конкурсі, оцей, що ми кажемо, шкільний, але ми вже його зробили відкритим, були з Одеси колективи. Дуже гарно, що вони нас дивляться. Дуже приємно, що додзвонилися. Я хочу наступне запитання розпочати з наших ще двох гостей. Скажіть, будь ласка, які от Оленка сказала про те, що вразили її спочатку колядки, а вже співаючи в Зоринці, я знаю, що не лише колядки вони співають, які пісні краще любила співати, які твори виконувати краще? Ой, ви знаєте, це так дуже несподіване насправді питання, тому що дуже важко їх диференціювати. З однієї сторони, для мене насправді було дуже великим відкриттям, що духовну музику можна так співати. Не самоюкою, а власне настільки багатством відкривати її. І тепер досить, коли от я в хорі, власне, коли співаю в церкві, це дуже часто допомагає, бо все ж таки ти вже знаєш імена. Ну, в хорі в церкві співаєте зараз? Ну, то зараз не хор, тобі для дяка, то так помагає. Ну, все одно, це ж. Ось, і знову ж, для мене це було десь відкриття, що духовна музика може бути настільки глибока. Коли ми йшли з дівчатами і співали «Да воскресніт Бог», бо настільки це була гарна і гармонія, власне, і самі слова, ви знаєте, ну, знову ж, це також десь відкривало, хай буде на рівні ще там учениці, але зовсім такі інші обрії. Як я вже зараз в своєму віці багато іншого трошки розумію, десь глибше сприймаю, розумію, що тоді для мене це було як своєрідний фундамент для того, щоб зараз багато інакше сприймати. Ми послухаємо глядача. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Що ви хочете запитати? Від родини Фальшер вітаю товариство Доскоч і Оленку Дідовини. Хочу повернутися до теми популярності хорового співу. Моя дитина навчала 6 років у Зоринці і хочу сказати, що це школа, яка прищеплює дітям музичний смак. І діти, які хоч раз були на хоровій олімпіаді і чули хори з багатьох країн світу, вони розуміють красу цього співу, складність цього співу. І в той же час вони зараз, наприклад, вже будучи дорослими, знаходять в інтернеті якісну музику. Вони вміють відрізнити культуру від некультури. Дуже шкода, я вважаю, що проблема, що хоровий спів не розвивається на державному рівні, що не показують якісні хори українські і до всього світу на державних телеканалах і навіть на наших місцевих каналах. На жаль, хорової музики є дуже мало і духовної, і класичної, і будь-якої хорової музики. Це, я вважаю, дуже велика проблема. А те, що робить Зоринка, як коли сказав Ізидор Олексійович, це діагноз. І хто хоче це назавжди. Любимо вас, пам'ятаємо і дуже-дуже шануємо. Дякую. Хай Зоринка буде ще дуже-дуже багато років. Дякую вам, пані Оля. То не Ізидор Олексійович казав, то наші учні. Як казали, Зоринка, то діагноз. Так, це вже сучасні такі, це діагноз сучасний. Ми діагноз, але тим вірусом хорового співу стараємося заразити. Хочу ще одне перейти до іншої теми. На жаль, дуже мало часу. Пані Оксано, участь в міжнародних конкурсах і загалом вокальних конкурсах. Я зараз запитаю викладачів, що для вас це було? От ви їздили на ті конкурси і от кажуть, що це особливий спосіб удосконалення всього. Що для вас було? Безумовно, ми як діти, як колектив, як сім'я Ізидора Олексійовича стаємо на сцену з міста Тернополя, на сцену, де стоять львівські дударики, де стоять хорові хори з Києва. Я також мала можливість побувати в Будапешті. Це є наша презентація, це є наша культура, наша традиція. Ми показуємо себе, ми себе порівнюємо. І Ізидор Олексійович завжди нас навчив, ми працюємо до кінця. Ми професіонали. І навіть не настільки, як ми. Ми є Зоринка, ми не можемо бути замучені. Але також я пригадую, це був не конкурс, ми мали різні поїздки. Ми були недалеко Тернополя, це дитячий будинок-інтернат. І це були 90-ті роки, ви пригадуєте, Зоринка? Так. І ще зачинена сцена, ми вже всі стоїмо, готові, Ізидор Олексійович, з однієї сторони суворий, але ми всі чекаємо тої лагідної посмішки. А він приходить і тими своїми глибокими очима, таким поглядом і каже, незалежно від того, хто сидить в залі, ми працюємо. Пані Наталю, відкривається сцена, стоїть Зоринка, а в залі п'ятеро дітей.
ми зробили цей концерт. Ми його зробили на всі 100%. Це нас так навчили з Олексієвичі. Це лишається в нас, в батьків далі, без різниці. Раз я маю таке завдання, я це роблю. Раз прийшов. Це я людина. Я стою і я відповідаю. І глядач є. І в нас є глядач. Теж готовий нам поставити запитання. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Ми слухаємо вас. Будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Я навчалася в музичній школі Зуренка. Я не знаю, можливо, мене пригадають, можливо, не пригадають. Це Іра Грицик. Гриців Іринка. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Але не довчилася Іринка до кінця. От зараз Іринка. На даний момент я відкрила свою студію звукозапису. От. Продовження є, бачите. Тому коріння школи Зоринка дало такий певний для мене початок. Велике вам дякую. Дякую вам. Приємно чути, Іринка. Студія звукозапису в Тернополі. То ми будемо звертатися до тебе. Хочу ще послухати міжнародні конкурси, загалом вокальні конкурси. Для вас що це? Ви знаєте, я вам скажу, перш за все скажу, що саме Зоринку я вперше побувала в Європі. Я пригадую це враження, це був Дебрецен, Угорщина, ну надзвичайно. Але я хотіла б акцентувати увагу на іншому. Тут же, звичайно, я дуже погоджуюсь з пані Оксаною про те, коли ти стоїш на сцені, розумієш, що ти маєш сповна викластися. Я пригадую, коли ми вертались додому, і коли ми співали «Україна» Петриненко, і коли ми просто плакали. І по-перше, коли ми плакали, коли ми отримували перемогу, і ми розуміли, власне, що ми українці. Ви розумієте, це не зовнішньо, не власне якимись фразами, а власне своєю працею. Ти презентуєш свою країну. І хотіла ще сказати, що власне Зоринка вчить, окрім того, що як бути людиною, ще бути людиною своєї нації, свого народу, гідною. Бути не залайожним словом на зло патріота. Абсолютно, абсолютно. Дійсно, любити свою державу справді серцем, працею, а не тільки словами чи зовнішнім одягом. І коли ми співали «Отче наш», коли, ви розумієте, це були неймовірні. Коли ти ступаєш на свою землю, розумієш, що ти везеш щось. Це те знову, що воно просто так не прийде. Тобто це треба бути самим таким, любити, щоб могти це настільки передати. Щоб це щиро було. Абсолютно. У нас є знову глядач, це, мабуть, останній додзвон, на жаль, на сьогодні, бо програма завершується. Слухаємо вас. Дуже дякую, мені дали 2 хвилинки. Так. Режисер мене попередив, що вже закінчиться. Комплімент до Ізидора Олексійовича, напевно, для тих людей, які не знають Зоринку. Я Зоринку ще знаю, будучи в оркестрі Ізидора Олексійовича, музичному очільнику. Це унікальний колектив, розумієте, особливо Ізидор Олексійович, який може тримати таку строго батьківську руку і одночасно бути таким люблячим батьком. Я до сих пір відчуваю себе його учнем. Бажаю доброго здоров'я вам, Ізидор Олексійович. І Анжелі також. Тримайтеся молодцем. Дуже шкода, що держава так мало уваги приділяє вашому колективу, що багато нагрузка йде на батьків ваших, але вони також молодці. Всі вітання батькам вашого колективу. Дякую дуже. Дякую. Це тато Христинки Дмитрик. Вона зараз в Лондоні, одна із керівників рок-хору. Хотіла бути естрадною співачкою, отак все рівно до хору прийшла. Дивіться, у нас, знаєте, говорити, треба слухати. Я хочу єдине від вас ще почути, які перемоги в міжнародних конкурсах найдорожчі були, найвагоміші, але, будь ласка, так, знаєте, по поличках раз і розповіли. Найвагоміші. Це, значить, конкурс на 4 конкурсах в Дебрецені. Це дуже солідний, дуже представницький конкурс, відповідальний, складний. Так само Всесвітня хорова олімпіада в Австрії. Так само дуже ми брали участь в 3 номінаціях. І перший наш конкурс, конкурс Брамса. І перший наш конкурс, іменний конкурс, дуже складний, тому що виконувалися тільки твори Брамса. І буквально за декілька місяців давали обов'язкову програму. Дуже складний конкурс. Що стосується найпрестижніше, а найдорожчий, я маю на увазі не той дорожчий, а який цінується, який до серця. А цінується найбільше завжди, знаєте, як, що найважливіше для дитини? Щоб мама з татом похвалили. Тому найдорожче, звичайно, те, що ми тут в Україні, а зокрема в Тернополі, от було вже 3-й цього року конкурс, я там, де є благословіння, а на 2-му ми здобули 1-е місце, і не тільки як хор, але ще ансамблі наші 2, і навіть мер нас відзначив своїм спеціальним призом. Так що це найдорожче. Це найдорожче. Це зараз найважливіша хвилина нашого ефіру, тому що ми говоримо, вас треба слухати, Зоринку, треба слухати. Я попереджаю, вас треба слухати вживу, треба сидіти в залі, треба слухати оце багатоголосся, цей спів, цей ансамбль, я не знаю, цей букет. Але ми спробуємо послухати так у запису, це теж вражає. Дякую. Дякую.
Я ще хочу додати, у нас ще є один запис, я дуже хочу його, ну, щоб ви почули. Це оцінка експертів, тих людей, які оцінювали вас. І люди, які дуже добре розбираються в хоровому співі. Будь ласка, вімкніть, що вони сказали? Це несподівано. Головне, що я побачив, це любов до дитини. Це саме головне, мабуть, і, мабуть, найважливіше в роботі з людьми і саме з дітьми. Честь і хвала такому викладачу, який зумів це все так втілити свої задуми в життя, повести за собою дітей, повести за собою однодумців, які віддаються повністю творчості. Діти, така велика кількість дітей, маса на сцені дітей стоїть, які захоплені хоровим мистецтвом. То просто дякувати Богу, що є такі ще люди, які дійсно можуть захопити дітей хоровим мистецтвом. Це висока оцінка. Правда? Звичайно. І оцінка колег завжди колег, приємна, так, і завжди важлива. Але я вважаю, що найважливіше, бо я кілька разів була у вашому колективі, це аура у школі. Це насправді важко описати, туди потрапляєш, розумієш, що це щось єдине ціле. Це люди, які мають, це спосіб життя. Це те, що ти не поясниш і теоретично не опишеш. Я думаю, найкраще розкажуть учні. Правда, Оленка? Ви знаєте, я вам скажу насправді. Як, в чому секрет? Ну, секрет любові. Секрет для того є секрет. Хто прийде в зоринку, дізнається. Що, будучи вже, ну, власне, такий вже підліток, власне, десь закінчуючи школу, для вперше відкрила, наскільки можна мати таке відчуття любові між товаришками, між викладачами. Власне, коли стирається та межа, де старший і молодший, коли є настільки все поглинаюча любов між вже випускником музичної школи і наймолодшим, тому що ми просто любимося. І ви знаєте, я настільки вважаю, що я десь, дякую Богу, і хочу це пронести через все своє життя, що, власне, я десь розумію, що так любити товаришок, вчитися їх любити, саме навчила їх зоринці. І скажу, що багато моїх таких дуже близьких приятелюк, це саме я з цієї школи. Одне слово, що любов до мистецтва, любов до праці, любов один до одного, любов до батьківщини, любов до своїх батьків, любов в чистому її розумінні. Ну, це і є, так? Ну, бачите. Сказала, так, розумінні. Хочу Оксанку ще послухати. Буквально, що побажаєте зоринці? Багато років процвітання, і як молода мама, я дуже бажаю, щоб наші сьогоднішні молоді батьки знали, пам'ятали про ту, дійсно, як сьогодні було сказано, перлину Тернополя, хорову школу, яка вчить, виховує, прищеплює і проводить, залишає великі сліди. Ніколи не може залишитися без слів. Незалежно від того, ким ти стаєш в житті. Абсолютно. Ти стаєш людиною і випускницею зори. Пане Ізидро, ну ви завершуєте. Все, 15 секунд до завершення. Майбутнє зоринки, куди ви збираєтесь їхати? І от чим ви зараз живете? Я живу мрією, щоб ми мали велике приміщення, щоб на сцені співав хор 200-300 дітей. І не тільки дітей, ну і щоб був величезний зал, щоб ми могли проводити концерти, я не кажу раз в тиждень, а раз в 2-3 місяці. Найбільша, найшвидша зустріч, найближча зустріч, участь у конкурсах, куди ви їдете? Збираєтеся? Скажете? Збираємося. Конкурс не знаємо, але нас от дзвонила Олегена, запросили нас в Іспанію. Дай Бог, молимося і працюємо тяжко, щоб ця поїздка відбулася. Я думаю, що будуть ці наші глядачі, я вам цього бажаю. І сьогодні ж телефонували з Чехії, запрошують нас так само ще на фестиваль. На Різдво. Дякую, бажаю вам успіху і нових перемог. Це була програма «Знати більше». Дякую вам. Дякую.